Відремонтовані український театр та спорткомплекс «Олімпієць» відкриють цьогоріч до Дня Незалежності. Про це йшлося під час візиту на Одещину міністра розвитку громад Олексія Чернишова. Високопосадовець проінспектував три об'єкти, які увійшли до програми «Велике будівництво». Власне, два вже згадані, а також міську клінічну лікарню номер 1, у народі відому як єврейську. Загалом у 2020 році до держпрограми від Одещини увійшло 16 об'єктів, більшість з яких вже завершені. Повністю завершені в рамках минулого року, 2020 року, 13 з 16 об'єктів, і три об'єкти будуть завершені в цьому році. Програма 2021 року – це ще додатково 16 об'єктів, як соціальної, так і спортивної інфраструктури, культурної інфраструктури. Також під час візиту міністра вдалося з'ясувати інформацію щодо одеських об'єктів, які увійшли до іншої держпрограми «Велика реставрація». Нагадаю, минулого місяця з'явилося повідомлення, що філармонію, будівлю мерії, музей західного та східного мистецтва та художній музей не внесли до програми, бо вони перебувають на балансі органів місцевого самоврядування. Але потім додалася інформація, що начебто їх реконструюватимуть у межах так званої «другої черги». Це об'єкти комунальної власності, обласної комунальної власності. Те, що пішла інформація і начебто жоден із об'єктів Одеської області не включено, дійсно, бо в першу чергу включили об'єкти державної власності. Ми зараз розробляємо проєктно-кошторисну документацію. Наші об'єкти після прийняття бюджету будуть введені як об'єкти комунальної власності обласної.